Файний ранок продовжується. У студії працює Влад Сокальський та Мирослава Мукуш. Дякую. Стоматологія наразі – це не просто лікування зубів, це симбіоз медицини та індустрії краси, адже приваблива зовнішність – це невід'ємна складова успіху сучасної людини. Виправдати сподівання пацієнта лікарю допомагають сучасні технології. І про актуальні стоматологічні інновації сьогодні поговоримо. Сьогодні, друзі, ми поговоримо про цифрову стоматологію, а саме про це поговоримо ми із лікарем-стоматологом Віталієм Фесиком. Доброго ранку! Вітаємо Віталія в нашій студії. Отож, насамперед, що є таке цифрова стоматологія і як вона працює? Цифрова стоматологія – це отримання відбитків і друк різних ортопедичних конструкцій за допомогою комп'ютерної техніки. Працює вона в зовсім іншому сегменті, в зовсім іншому просторі, ніж ми працювали раніше. Тобто, для отримання відбитку раніше, давайте перед тим, якщо зговорити далі, ми розберемося, для чого нам відбитки і що таке ортопедичні коронки, конструкції. І ці всі, так. Ортопедичні конструкції – це коронки, містки, протези і так далі. Відбитки – це матеріал. Відбитки ми раніше отримали за допомогою матеріалу, який ми наносили на зуби, і відповідно... Деякий час людина мала з тим матеріалом побути, так, аби він там за... Так, аби він застиг, він провокував різного роду блювотні рефлекси в пацієнтів, створював дискомфорт. Так. Ложка, якою ми знімали відбитки, вона могла тиснути на м'які тканини, ну, пошкодити, напевно, ні, але тиснути, тобто створювати багато дискомфорту. На сьогоднішній день цифрова стоматологія допомогла нам абсолютно вирізнити і вийти на зовсім інший рівень, тому що відбитки можемо отримати за допомогою сканера. Тобто оті всі моменти, вони нівелюються. Так, це також займає час, напевно, час рівноцінний тому часу застигання ложки у ротовій порожнині пацієнта, але всі дискомфорти і всі незручності, вони стираються. А це тільки стосовно дискомфорту, чи, можливо, це більш точні вже ми маємо відбитки, ніж би ми попередні? Ну... Абсолютно гарне питання. Відбитки на сьогоднішній день в деяких моментах вони навіть можуть бути точнішими. Але точнішими, коли працює лікар правильно, грамотно, і якщо він дуже швидко може їх передати в лабораторію, тоді ми чітко можемо відсканувати анатомічну поверхню зуба. Але, знову ж таки, якщо ми працюємо цифрою і ми користуємося сканером, і вже безпосередньо в клініці лікар має можливість надрукувати ортопедичну модель на комп'ютері, відповідно, це дуже пришвидшує нам час лікування. А які основні відмінності в роботі старою системою і новизною, що внесла цифрова стоматологія? Ну, власне, це вже, напевно, продовжуючи попереднє питання. Цифрова стоматологія, вона дозволяє відсканувати одночасно ротову порожнину пацієнта, тобто відпрепаровані зуби, ті, які ми будемо використовувати під ортопедичні конструкції, нагадується містки, коронки і так далі, і відправити дані або в лабораторії, якщо в клініка немає в себе 3D-принтера, тобто немає лабораторії, тому що про лабораторію як таку взагалі вже говорити не потрібно. Раніше ми собі уявляємо, лабораторія, це сидить декілька зубних техніків, товче молотками і виготовляють ці всі ортопедичні конструкції, десь їх затискає і так далі. Це вже не потрібно. Це все виконує комп'ютер. Це такий невеличкий апарат розміром, напевно, з духовку, в якому будуть виготовлятися ті всі ортопедичні конструкції. І всі дані, вони передаються через комп'ютер. А виходячи з цього питання, чи можемо ми трішки поговорити про наочну стоматологію? Адже знаю, що зараз є така можливість, коли людина може побачити потенційний так, результат, аби вибрати якийсь кращий для себе варіант стосовно установки коронок і імплантантів. Абсолютно, це ще одна перевага цифрової стоматології. Хоча це зараз можна зробити і на аналогу, але аналог – це стоматологія, якою ми працювали раніше, але
аналог забирає на це набагато більше часу, і точність, відповідно, тут буде набагато меншою. І так, зараз, ну, давайте розберемося, як поступово воно працює, в якому порядку. В першу чергу, лікарю все ж доводиться відпрепарувати зуби, і точність його роботи також буде впливати на точність тої конструкції, яку ми будемо виготовляти на комп'ютері. Тому що комп'ютер, він має певні параметри, і він є вибагливий. Якщо раніше, коли ми працювали з аналогом, лікар міг помилитися, і ту помилку міг виправити зубний технік в лабораторії, працюючи десь, сказати лікарю, що тут треба підпрепарувати, тут, тобто пройтися бором, там резинкою пополірувати і так далі, то зараз комп'ютер цього не скаже, він просто не сприйме цю модель, він зможе виготовити ортопедичну конструкцію. Тому точність роботи лікаря має бути ще вищою. Цьому дуже допомагає мікроскоп. Тобто будь-які маніпуляції, лікування проводити на мікроскопі. І набагато, відповідно тоді, набагато вищою буде точність і якість нашої роботи. Це цифра. І в плані того, що ми можемо бачити свій результат, так, ми можемо бачити свій результат і як ми працюємо. Є два моменти в роботі. Якщо ми друкуємо, якщо нам потрібна коронка, давайте так, напевно, те, що буде, я думаю, хвилює багатьох людей. От зараз ми звикли, що нам потрібно чекати на коронку 10 днів, 2 тижні, а часом, коли техніки загружені, то й довше. Але 10 днів, тому що це вимагають всі етапи лікування і виготовлення отої ортопедичної конструкції коронки чи містка. Чим довше робота, тим довше чекати. Зараз можна коронку відпрепарувати зуб і встановити коронку орієнтовно 2 години, перебуваючи в стоматолога. Тобто стоматолог відпрепаровує зуб, який нам потрібен для покриття ортопедичною конструкцією. Далі ми скануємо і вже відповідно на принтері відразу в себе в клініці маємо змогу надрукувати оту ортопедичну конструкцію і відразу встановити її на зуб. Тобто ми з 2 тижнів скорочуємо час лікування до 2 днів. Що стосується великих робіт, коли ми проводимо так званий апгрейд посмішки, тобто ми міняємо посмішку людини, яким чином працюємо тут? Тут відразу ж надрукувати в секунді в кабінеті, на даний момент такої практики немає, але є другий момент. Тобто при клініці, яка займається такими великими тотальними роботами, однозначно працює лабораторія, невеличка лабораторія з одним техніком, який програмує ті всі моменти на комп'ютері. І відповідно, коли ми скануємо відпрепаровані зуби пацієнта, відправляємо їх в лабораторію, знову ж таки, це вже не потрібен кур'єр, відправляються лише дані комп'ютером, сервером, і їх отримує технік. Тоді технік, відповідно до фотографій пацієнта, обов'язково ми проводимо фотосесію для пацієнта, повноцінну фотосесію, окрема фотостудія, де пацієнта фотографуємо. Далі відправляємо дані в лабораторію, і технік на основі отриманих даних, тобто зісканованих даних, точних, що таке зісканові дані, це зображення і модель, 3D-модель зубів, відповідно, пацієнта. І на основі отриманих даних технік моделює декілька варіантів зубів за тих, які будуть найбільше підходити пацієнту. І відповідно ми друкуємо ті зуби на 3D-принтері і вже встановлюємо пацієнту на тимчасову фіксацію, для того, аби пацієнт безпосередньо не те, що відчув чи підходить, щоб він оцінив, як йому його посмішка. Тобто навіть не на комп'ютері ми показуємо обличчя пацієнта і його зуби, а власне фіксуємо оті вініри вже на зуби пацієнта, які є відпрепарованими. І він оцінює ці зуби на собі, так. І це насправді дуже круто, тому що людина міняється абсолютно. І ще так один момент, який хотів би наголосити, тому що дуже багато пацієнтів раніше зверталися з метою покращення посмішки, і їм грамотний лікар на той момент, він дійсно був грамотний, він говорив, що вам це не потрібно робити, тому що у вас свої здорові зуби, і шкода їх опилювати, тобто забирати здорові тканини. Так, раніше це було так, тому що раніше для того, аби виготовити отой вінір, потрібно було забрати досить товстий шар своїх тканин. На сьогоднішній день, знову ж таки, з використанням мікроскопа, з використанням
3D-принтера нам достатньо знімати 0,1-0,2 мм зуба, що абсолютно не впливає на його здоров'я, для того, аби змінити його форму, колір і надати посмішці нового образу. Ще таке питання, чи пришвидшує цифра процес лікування? Так, ми вже говорили про... Так, цифра пришвидшує процес лікування, два тижні, 2 години. І якщо в плані тотальних робіт, також ми можемо тотальну роботу, скажімо, якщо раніше тотальна робота виготовлялася також 2-3 тижні, пацієнту потрібно ходити було з тимчасовими зубами, чекати на тимчасові зуби, зазвичай також потрібно було чекати хоча б день, щоб їх виготовила лабораторія, чи ми там одночасно їх не могли виготовити, тому що в нас не було шаблону, з чого їх виготовляти. То на сьогодні ми тимчасові зуби можемо надрукувати так само безпосередньо там за годину-дві, аби пацієнт вже собі приміряв їх і відчув себе в новому амплуа. І другий момент, що постійну роботу ми також виготовляємо набагато швидше, це 3-4 дні. І знову ж таки, як говорять лікарі, стоматологи, науковці говорять, що цифрова технологія у стоматології, вона прогресує тоді, коли розвиваються комп'ютерні технології, тому що вони між собою є пов'язані. Абсолютно є. Віталію, а стосовно цінової політики, ціноутворення залежить від цих різних моментів, технічних матеріалів, які використовує стоматолог? Залежить більше від матеріалів. Тобто раніше, якщо, скажімо, лікар працював в якісному сегменті і затрати на матеріали були на рівні, скажімо, там 70%, значить, ті затрати і залишаються. Звичайно, якщо клініка націлена не на лікувальну роботу, а на якусь бізнес-модель, то, напевно, вона буде якомога швидше намагатися відпрацювати ті гроші, які вона вклала. Але якщо ми працюємо і нам, в першу чергу, важливе лікування, звичайно, що, попри те все, клініка буде заробляти певні кошти, але воно абсолютно не впливає, тобто перехід з аналога в цифру дозволяє навпаки знизити ціну лікування, тому що залучається менша кількість людей. Ми використовуємо комп'ютер в одному випадку, ми використовуємо комп'ютер в іншому випадку. І процес, знову ж таки, все-таки швидший. Віталій Фасик, лікар-стоматолог, ефірі «Файного ранку». Поговорили ми на тему цифрових технологій у стоматології. Дякуємо тобі, Віталій, що знайшов час, щоб завітати у студію «Файного ранку». Бажаємо тобі вдячних клієнтів, ну і, звичайно, хорошого та вдалого дня.